прокидається о 5 ранку, аби нагодувати понад 70 коней. Анастасія Копішинська, керівниця Запорізького кіноспортивного клубу, розповідає, до початку повномасштабної війни утримувала близько 55 тварин. Згодом поступово до неї евакуювали ще 18. О 6-й годині вони перший раз їдять завтрак свій, потім о 9-й, о 1-й, о 4-й, о 7-й. Ну, такий у них графік. Спочатку годуємо, погодували, потім виходять вони гуляти або працювати, по ливадах розходяться, потім тренування або прогулянки. Анастасія розповідає, прихистила кони, зокрема, з Запорізької області. Втім, є тварини із Київщини та Дніпра. Каже, у кожної своя історія. Як, наприклад, у 18-річної кобили на прізвисько Великолепная. Її евакуювали з Кирилівки. А нині, попри тимчасову окупацію селища, каже Анастасія, їй дзвонять звідти з проханням викупити тварину. За нею, ну, прям дуже часто або мені хтось пише, або телефонує, або продайте її, чи ви її не продаєте, а можна ми її викупимо. Ну, вона у них там просто була зіркою, у неї були самі найкращі спортивні результати, вона народжувала дітей і вони теж мали гарні результати. Ну, вона сама дуже гарна за характером дівчинка. Анастасія каже, є коні, які вимушено залишилися без господарів, адже ті пішли захищати Україну. На початку повномасштабної війни жінка зіштовхнулася із проблемою, як прогодувати тварин. Адже 25 тонн корму, який придбали у Василівці на 80 тисяч гривень, залишилося в окупації. Я кажу, давайте, ну щось тут ракети літають, давайте заберемо там зерно. І ми вже машину замовили, а потім водій дзвонить, каже, ой, ви знаєте, нас же тут окупували в Мелітополі. Ну, ми з Мелітополя замовили машину, і так у нас там зерно залишилось, все оплачене. Жінка каже, один кінь за день з'їдає 10 кілограм сіна та ще 6 зерна. Врешті-решт з їжею допомогли волонтери та небайдужі люди. Анастасія розповідає, знайшла спільну мову з усіма евакуйованими тваринами, адже має за плечима 25 років досвіду роботи з кіньми. Каже, нині вони стали для неї як рідні діти. Коли ти для себе там якусь коня обираєш, коли ти знаходиш оцю там тоненьку комунікацію, що ти можеш, ну, вона тебе відчуває, розуміє там, ну, як ми так кажемо, силою думки, так? У вас там одна команда, ви друзі. Це прикольно. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.